Бівел з турботою про кожного. Продукція Бівел Свіс – це рішення для контролю здоров'я зі Швейцарії. Тут панує гармонія, спокій та добробут, що співзвучні ідеалу міцної і здорової сім'ї. Тут цінують точність і виробляють найкращі медичні прилади. Продукти Бівел допомагають людям берегти здоров'я близьких, роблячи мільйони людей щасливими. Якість Бівел – це впевненість, що здоров'я всієї родини знаходиться під захистом. Наша продукція допомагає піклуватися про близьких, змінюючи їх життя на краще. Прилади Бівел прості у використанні та забезпечують високу ефективність. Відкритість і уважність дозволяють створювати медичні товари близькі та доступні кожному. Процес виробництва в Бівел налагоджений, як славнозвісні швейцарські годинники. Ми хочемо, щоб продукти сім'ї Бівел Свіс приносили впевненість і спокій в кожну оселю, і щоб щасливих сімей ставало все більше.